Вітаю, Одещина. Сьогодні ворог наніс ракетний удар по області двома ракетами. Обидві були збиті нашими підрозділами протиповітряної оборони. Тим часом недоумки окупанти вигадали ще більш цікаву історію про торгівлю зброєю з африканськими країнами. В ній є все – британська розвідка, бойовики Ісламської держави та одеські контрабандисти. А головним над усіма поставили мене. Дуже цікава історія, можна навіть зняти кіно. Але якби я і займався поставками зброї, то тільки для Збройних сил України і тільки для того, щоб знищувати якомога більше окупантів. Тож з нетерпінням чекаю на нові історії. Тихає всім ночі. Слава Україні!